Схоже, українські оборонці вразили російські терористичні війська, які збиралися на підкріплення в напрямку Очеретиного. Спочатку інформація з'явилася у російських пабліках, але зараз її почали постити українські військові, які мають доступ до певної інформації. Військовий полігон Збройних сил Російської Федерації в окупованій частині Луганської області зазнав ураження ракетами «Атакамс». Прилетіло якраз саме в той момент, коли російські окупанти вишикувалися перед відправкою на передову. Про це написав у Фейсбуці полковник ЗСУ і військовий блогер Анатолій Штефан Штірляц. Хоча він теж виставив скрін з російського пабліка. За його інформацією, наліт «Атакамс» стався 27 липня. Удар пройшовся по тиловому військовому полігону, де розташовувалися військовослужбовці 228-го мотострілецького полку 90-ї танкової дивізії Збройних сил Російської Федерації з Екатеринбурга. Військовослужбовці проводили шикування перед відправленням на підкріплення передових позицій 228-го у район населеного пункту Очеретина. Довгі безпілотні руки головного управління розвідки, так можна назвати атаку вночі 27 липня, і зараз з'являється все більше подробиць щодо атаки, де був уражений аеродром стратегічної авіації «Алінія» на Кольському півострові неподалік Мурманська. Удар по аеродрому «Алінія», що за 1800 кілометрів від України, був несподіванкою для росіян. Під час удару безпілотників був пошкоджений бомбардувальник Ту-22М3. Такі літаки використовують для запуску ракет Х-22 по території України. Атака була комбінованою, оскільки під час неї дрони «Камікадзе» нанесли ураження на трьох литовищах – військовий аеродром у місті Енгельс Саратовської області, Дягилєво в Рязанській області і вже згаданий військовий аеродром «Алінія». Також в результаті атаки дронів «Камікадзе» було уражено нафтопереробний завод у Рязані. Вибухи на території військового аеродрому у Дягилєво почали лунати близько 6 ранку за місцевим часом. Місцеві жителі публікували відео прольоту дронів у напрямку аеродрому, а затем знімки стовпу чорного диму над військовим литовищем. На аеродромі російська армія базує літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134УБЛ та Іл-78. І там же розташований авіаційний ремонтний завод. Вибухи на аеродромі Енгельс, де розташована російська стратегічна авіація, пролунали близько 8 ранку. У місцевих пабліках зазначають, що російські сили ППО безуспішно намагалися збити БПЛА. Однак затим пролунали характерні вибухи прильотів. Це була одна із найбільших по потужності атак дронами по військових об'єктах Російської Федерації з боку українських захисників. І тут варто сказати, що наші західні партнери, точніше наші союзники, які вже долучилися до країн НАТО, зокрема Фінляндія, їхні офіційні особи заявляють, що їм самим вже доведеться звикати до того, що по Росії, по цим далеким краям, де базується стратегічна авіація, прилітає з боку українців. Насправді звикати потрібно, а більше того, треба ще й Україну підтримувати. Ну, а цієї ночі безпілотники атакували нафтобазу «Польова» у Курській області. Там спалахнула пожежа, кадри якої розлетілися по соцмережах. Місцевий виконувач обов'язків губернатора Олексій Смірнов повідомив, що спалахнули три резервуари з паливом. Люди не постраждали. Вранці Міноборони Московії повідомляли, що в ніч на неділю сили ППО перехопили та знищили два БПЛА над територією Курської області та п'ять над Білгородською. А близько 7 години ранку, за часом Москви, ППО нібито знищило також два БПЛА літакового типу над Нижегородською областю. Через атаки на НПЗ Росія збільшила закупівлі бензину у Білорусі, а також попросила про постачання Казахстану.